Масована ракетна атака. Одразу кілька міст України зазнали руйнувань. О Боже, Тамерлан, посмотри в окно. Тамерлан! Так, внаслідок обстрілу у столиці постраждали одразу 4 райони. В Святошинському внаслідок падіння уламків відбулося загорання в багатоповерховому житловому будинку, а також припаркованих автомобілів. Окрім цього, на місці було знайдено бойову частину від російської ракети. Усіх жителів евакуювали. Так і робимо, да? А двері, що... В Печерському пошкоджень зазнало нежитлове приміщення. В Солом'янському – влучання у житловий будинок. В Дарницькому районі уламки упали на території дитячого садка. Наразі відомо про одного загиблого та 9 постраждалих. Росіяни обстріляли Харків і область. Внаслідок ранкового обстрілу у Харкові зруйновано під'їзд багатоквартирного будинку. 4 влучання у передмісті Харкова. Пошкоджено житлові будинки у приватному секторі. В іншому районі міста росіяни зруйнували санаторну школу для хворих дітей. Одна з ракет потрапила до газопроводу. На місцях працюють усі служби. Також відомо, що ворог обстріляв оздоровчий табір у Балаклії, попередньо 2 ракетами С-300. Наразі відомо про 2 загиблих і щонайменше 28 постраждалих. Також під завалами можуть бути ще люди. В Павлограді внаслідок масованого удару відомо про руйнування житлових будинків і 2 загиблих. Якщо ви наразі володієте ще додатковою інформацією, поділіться, будь ласка, в коментарях. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.